Багато хто каже, що почав здавати кров, ніби молодше виглядаю. Інколи приїжджаю сюди на місці, кажуть, для кого здати, але відсотків 80 це було зараз на ЗСУ. Я зареєструвався на сайті Donor.ua, всі свої здачі там реєструю. Мене було запрошено так же само 8 червня до них в Київ на нагородження. Сергій – почесний донор. Сьогодні він здаватиме кров 63-й раз. Правила здачі, каже, знає достеменно. Алкоголю 48 годин перездачею, не курить. Я взагалі не курю. Дієта – це мінус молочне, яйця – такого не можна. Жареного, гострого. Перездачу самої не можна. Після здачі крові – води. Перездачі крові теж дуже багато води пити, солодкого. Зараз після здачі обов'язково теж поїсти, бажано відпочити. Кожного разу відчуваю себе чудово. Тішу себе тим, що комусь зміг допомогти. Добрий день. Доброго дня. До вас на здачу. Будьте добре. Давайте руку зап'ястя, будь ласка. Міряємо температурку. 36,6. Будь ласка, підходьте до віконечка. Сергій розповів, що його оточення по-різному сприймає його бажання бути донором. Хтось підтримує, хтось категорично проти. Говорять, не потрібно, для чого. Шкоди здоров'ю, а інші навпаки, якби очищається кров. Зараз після здачі крові дають 100 гривень на чай, відновити організм. Сьогодні після здачі крові відпочинку в мене, скажімо, не передбачено. Поїду додому і до праці, на роботу. Працюю будівельником. У обласному центрі служби крові Сергія знають. Процедура забору крові, з його слів, для нього звична справа. Там ще кіця? Кіця під футболкою тут. А, все, я зрозумів. Собачка. Боятись тут немає чого. Ваша кров завжди допоможе комусь. Зробити для себе користь, для свого організму. Кров можна здавати 5 разів на рік. Плазма здається через кожних 15 днів, але потрібно комбінувати, так як після здачі крові місяць не можна взагалі нічого здавати. Щойно здав кров, почуваю себе дуже добре. Процес здачі крові займає хвилин 20, плазми хвилин 40. За місяць буду знову тут здавати вже плазму. Іванна Остапчук, Віктор Легеньковський, Суспільне, новини, Луцьк.